Вітаю! Сьогодні в нас глибоке занурення в епоху барокко. Доброго дня. Так, епоха пишності, драми, ну і сильних емоцій. Саме так. Ми спиратимемося на матеріали з відеолекцій і спробуємо зрозуміти, що ж робило цей стиль, який панував у 17-му, на початку 18-го століття, таким особливим. Його ж навіть називали химерним, правда? Так, термін барокко з італійської «дивний», «химерний». Певний час мав навіть негативну конотацію. Гаразд. Тож спробуємо розібратися, чим барокко так відрізнялося, скажімо, від Ренесансу? І чому його вплив, відчутний і досі? Головна відмінність, мабуть, у динаміці та емоційній насиченості. Ренесанс – це гармонія, спокій, а барокко – це рух, контраст, патетика. І ключові риси – це ж парадність, пишність, урочистість, так? Життєствердний характер. Абсолютно. І що важливо, це все не просто так. Ви маєте на увазі зв'язок з контрреформацією. Як саме, до речі, церква використовувала мистецтво? Це ключовий момент. Католицька церква дуже свідомо протиставляла цю пишність, цю емоційність, скажімо, аскетизму протестантів. Тобто мета була вразити, захопити? Саме так. Повернути вірян силою краси, величі. Це була, така візуальна проповідь. Архітектура, скульптура ж все зливалося в одне ціле. Синтез мистецтв, так. Так, синтез. Створювали ілюзію іншої реальності, сповненої див. Грали зі світлом, тінню, масштабами, поєднували реальне й уявне. А глибше? Якийсь філософський підтекст був? Безумовно. Це відображення складності світу, його безмежності, мінливості. Людина вже не просто центр всесвіту, як у Ренесансі, а складна особистість у цьому вирі подій та почуттів. От яскравий приклад – собор Святого Петра в Римі. Особливо площа Берніні. Так, ця колонада, що ніби обіймає вірян. Сам Берніні, до речі, хвалився, що переміг мармур. І зробив його гнучким, як віск. Аж не віриться. Ця здатність надати каменю життя вражає. Це і є барокко в архітектурі. Динаміка, масштаб, емоційний вплив. І цей стиль поширився ж по всій Європі. Версаль, Петергоф. Цвінгер, Сан-Сусі. Так, це був стиль, який дуже полюбився монархам та аристократії. Мова влади, демонстрація могутності. Але ж не тільки в архітектурі. У живописі Пітер Пауль Рубенс, фламандець. Це ж просто концентрована енергія барокко. Отак, Рубенс – це гімн життю. Сила, рух, контрасти світлотіні, декоративний розмах. Він ніби заряджав свої полотна цією вітальністю. І жанри ж різні – портрети, міфологія, релігійні сцени. Кажуть, його портрети передавали саму життєву силу людини. Це правда. А ще ж він був і дипломатом успішним, і навіть архітектором власного будинку. Багатогранна постать. А поруч з ним в Іспанії Дієго Веласкес. Теж придворний художник, понад 40 років, здається. Так. Але зовсім інший. Якщо Рубенс – це зовнішній блиск, така, експресія, то Веласкес – він глибший, психологічніший. саме так. Майстер психологічної глибини. Він умів побачити за придворною маскою справжню людину, її приховані почуття. Його меніни або здача бреди – це ж щось неймовірне для того часу. Це революція в жанрі. Він не просто фіксує подію, він показує живі стосунки, емоції, реальний момент, ніби ми випадково зазирнули за лаштунки. Це вже інший погляд на реальність. І оця жага до емоцій, до враження, яку ми бачимо в архітектурі, живописі, вона ж, мабуть, ще сильніше виявилася в музиці барокко. Безумовно. Музика барокко – це справжній переворот. Перехід від церковної до світської? І це теж. Але головна мета змінилася. Головна мета – вплинути на почуття, викликати певні емоції, афекти. Ось тут стає дуже цікаво. Дивіться, приблизно 1600 рік народження опери. Перша Еврідика, Пері та Рінуччіні. Уявіть, новий жанр. Ціле століття потім називали віком опери. Так, і тут ключова фігура, звісно, Клаудіо Монтеверді. Він прагнув єдності драми і музики. Розробив так званий схвильований стиль.
І теорію афектів. Тобто музика мала передавати конкретні емоції – гнів, смирення, любов. Саме так. Гнів, радість, сум – кожному почуттю своя музична формула, так би мовити. І це, звісно, стимулювало розвиток віртуозного співу бельканто. Прекрасний спів. А інструментальна музика? Адже саме тоді з'явилася скрипка, струнні оркестри. Абсолютно. Розквіт інструментальної музики – це теж барокко. І народження жанру інструментального концерту. Як це працювало? Концерт – це змагання? Можна і так сказати. Діалог або змагання соліста чи групи солістів з оркестром. Корелі, Вівальді – вони майстерно використовували контрасти. Швидко, повільно, голосно, тихо. Створювали драму. А ще ж танцювальна сюїта. Телеман, здається, був популярним автором. Так, телеман і не тільки. Сюїта – це набір контрастних танців. Алеманда – повільна, куранта – жвава, сарабанда – урочиста, іспанська, жига – швидка, енергійна. Спочатку танцювали під нею, а потім вона стала концертним жанром. Саме так. Спочатку ужиткова музика, потім мистецтво для слухання. А інструменти, клавесин, наприклад, він ж був важливим. Дуже важливим. Попередник фортепіано. Його звук, він такий трохи різкий і швидко згасає. І як це компенсували? Орнаментикою. Різними прикрасами, треллями, пасажами. А ще ж розвинулася музична риторика. Риторика в музиці – це як? Це система музичних фігур, аналогічних риторичним прийомам у мові. Вони допомагали передати зміст, емоцію, підкреслити зв'язок із текстом чи драмою. Особливо німецькі теоретики її розробляли. І вершина завершення епохи – це Гендель і Бах. Так, два титани, хоча й дуже різні. Гендель – німецько-англійський композитор, майстер опери, ораторії, його «Месія». Це ж втілення зовнішньої пишності, монументальності бароко, правда? Безумовно. Гендель – це велич, драма, публічність. А от Йоганн Себастьян Бах. Бах – це інше, глибше. Так. Це занурення у внутрішній світ, у духовні пошуки. Бах писав у всіх жанрах, крім опери. Його прелюдії та фуги, хоча б знаменита токата і фуга ре мінор – це вершина інтелекту і духу в музиці. Отже, якщо підсумувати, епоха барокко – це час таких разючих контрастів. Грандіозність і внутрішня глибина. Театральність і щирість почуттів. Синтез мистецтв і народження абсолютно нових музичних форм, особливо в музиці, це була справжня революція. Яка, власне, заклала фундамент для подальшого розвитку класичного мистецтва. Безперечно, від архітектури, що прагнула вразити масштабом і декором, до музики, що навчилися досліджувати найтонші порухи душі за допомогою складних форм, риторики, теорії афектів. І на завершення така думка для роздумів. Чи не знаходимо ми відлуння цього бароккового прагнення до сильного емоційного впливу, до поєднання реального та ілюзорного, цього відчуття складності світу, скажімо, в сучасному мистецтві, в кіно, в медіа? Цікаве питання. Гадаю, що так. Прагнення вразити, викликати сильну емоцію, створити ілюзію – це ж вічні інструменти мистецтва. І барокко їх відточило до неймовірного рівня. Дякую за увагу. Підтримайте канал на donatello.lili. Посилання під відео.